Будь завсёды похваленный, семенами прославленный, наисвятейший сакрамен, наш небесный тестамент. Будь завсёды похваленный, семенами прославленный, наисвятейший сакрамен, наш небесный тестамент. Будь завсёды похваленный, семенами прославленный, наисвятейший сакрамен, наш небесный тестамент. О Jezu najmilosrdniejszy, Twoje dobrynia bez końca, a skarby łask невычерпаемые. Безмежно доверяю милосердности Твоей, якая понад усе Твои справы. Отдаюсь Тебе цалком и безоговорочно, как таким чином жить, и вкнучися до христианской досконалости. Горячо жадаю поширать Твою милосердность, праз виконання справ милосердності, як для душі, так і для тіла, особливо клопотячися про навертання грешників, несучи сутішення тим, кому потрібна допомога, хворим і засмученим. О Єзу, оховуй мене як свою власність і свою хвалу, і хоч часом я дрижу від страху, усвідомляючи свою слабость, але в той же час безмежну віру у Твою милосердність. Нехай же все люди своечасово познають Тебе сконцу и глубину Твоей милосердности, доверятся Ёй и прославляют Ее навеки. Amen. И Єзу милосердный, присутнися в нас, дякуем за все отримані ласки и перепрошаем за грехи наши. Просим Тебя за души чистые терпящие и заканающих. У тишине доверим наши просьбы, все собранные на этом блаженстве. Молимся за нас, за наши семьи, за нашу парафію, справу будови нашого санктуарія, за всіх добродіїв і охерадавців, а особливим чином молимся об обороні усіх людей від небезпечної хвороби, за всіх захворевших, за всіх лікарів і супрацовників охорони здоров'я, а так само доручаємо усіх померлих від этой хвороби. З дзённіка святой сестры Фаустыны. Калі аднаго разу, незадоўга да святой камуніі, у мяне ўзнікла пэўнае сумненне, у гэты момант перада мною зноў узнік Серафім з панам Езусам. Я запытала у пана Езуса, але не атрымаўшы адказу, сказала Серафіму: «Ці не мог бы ты мяне паспавядаць?» Ён мне адказаў: «Ніводзін нябесны дух не мае такой улады». У тую ж хвіліну святая гостыя дакранулася до моих вуснов. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба наша, что дневного Дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між женщинами, і благословенний плодоводня Твоего, Ісус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешних, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Віру в Бога Отця Всемогутнього, Створителя неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його Єдиного, Пана нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понтськім Пілаті, укрижований, помер і був похований, зійшов до ткані, на третій день воскрес по небу, узійшов на небо, сидить праворуч Бога Отця Всемогутнього, а тут прийде судити живих і померлих. Віру в Духа Святого, святий костел католицький, єдність святих, отпущення грехов, воскрешення тіла, життя вічне. Аминь. Отче справедливый, охраняй Тебе тело и кровь, душу и воскрес, наимилейшего Сына Твоего, Отца нашего, Иисуса Христа, Как перепросить за грехи наши и всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Ojcze Przedwieczny, oferuję Tobie ciało i krew, duszę i woskres najmilejszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrysta, Как перепросить за грехи наши и всего света. dzielę Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего света. dzielę Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего света. dzielę Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего света. dzielę Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего света. dzielę Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего света. dzielę Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего света. dzielę Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего света. dzielę Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего света. dzielę Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего света. dzielę Jego bolesnej muki, Будь милосердный до нас и до всего света. Отче Предвечный, оферую Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, как dopiero prosić za braki nasze i całego światu. деля Его болезной муки, Bądź miłosierny dla nas i do całego światu. деля Его болезной муки, Bądź miłosierny dla nas i do całego światu. деля Его болезной муки, Bądź miłosierny dla nas i do całego światu. деля Его болезной муки, Bądź miłosierny dla nas i do całego światu. деля Его болезной муки, Bądź miłosierny dla nas i do całego światu. деля Его болезной муки, Bądź miłosierny dla nas i do całego światu. деля Его болезной муки, Bądź miłosierny dla nas i do całego światu. деля Его болезной муки, Bądź miłosierny dla nas i do całego światu. деля Его болезной муки, Bądź miłosierny dla nas i do całego światu. деля Его болезной муки, Bądź miłosierny dla nas i do całego światu. Отче Предвечный, охраняй Тебе тело и кровь, душу и воскрес, наимилейшего Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, как перепросить за грехи наши и всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света.
Для Его болезной муки, Будь милосердный для нас и ко всему свету. для Его болезной муки, Будь милосердный для нас и ко всему свету. для Его болезной муки, Будь милосердный для нас и ко всему свету. для Его болезной муки, Будь милосердный для нас и ко всему свету. для Его болезной муки, Будь милосердный для нас и ко всему свету. для Его болезной муки, Будь милосердный для нас и ко всему свету. для Его болезной муки, Будь милосердный для нас и ко всему свету. для Его болезной муки, Будь milosrdny dla nas i do всего свету. Ojcze Przedwieczny, oferuj Tobie ciele i krew, duшу i boskość najmilejszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrysta, Который просит за грехи наши и всего свету. dzieli Jego bolesnej muki, Будь милосердный для нас и до всего свету. dzieli Jego bolesnej muki, Будь милосердный для нас и до всего свету. dzieli Jego bolesnej muki, Будь милосердный для нас и до всего свету. dzieli Jego bolesnej muki, Будь милосердный для нас и до всего свету. dzieli Jego bolesnej muki, Будь милосердный для нас и до всего свету. dzieli Jego bolesnej muki, Будь милосердный для нас и до всего свету. dzieli Jego bolesnej muki, Будь милосердный для нас и до всего свету. dzieli Jego bolesnej muki, Будь милосердный для нас и до всего свету. dzieli Jego bolesnej muki, Будь милосердный для нас и до всего свету. dzieli Jego bolesnej muki, Будь милосердный для нас и до всего свету. dzieli Jego bolesnej muki. Будь милосердный для нас и до всего свету. Святый Боже, святый моцный, святый бессмертный. Zmiłuj się nad nami i nad światem. Святый Боже, святый моцный, святый бессмертный. Zmiłuj się nad nami i nad wszystkim światem. Святый Боже, святый моцный, святый бессмертный. Zmiłuj się nad nami i nad wszystkim światem. Покрой вода, яка виклала з найсвятішого серця Єзуса, як криниця милосердності для нас. Wybierajmy Tobie. Покрой вода, яка виклала з найсвятішого серця Єзуса, як криниця милосердності для нас. Wybierajmy Tobie. Покрой вода, яка виклала з найсвятішого серця Єзуса, як криниця милосердності для нас. Wybierajmy Tobie. Єзу, Wybierajmy Tobie. Єзу, Wybierajmy Tobie. Єзу. Wybierajmy Tobie. Сегодня обходим 15-ю годовщину со дня смерти святого Иоанна Павла II. По разделу заступництва нарушаем наши молитвы. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste poczuj nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Zmiłuj się nad nami. Synie Odkupiciel Światu Boże, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Zmiłuj się nad nami. Święta Trójca Dzień Boże, Zmiłuj się nad nami. Święta Maria, Mali się za nas. Święty Jan Paweł II, Mali się za nas. заглиблений у Отця багатого на милосердність, Mali się za nas. з'єднаний з Христом, Откупителем чоловіка, Mali się za nas. наповнений Духом Святим, Паном і Животворцем, Mali się za nas. цілком відданий Марії, Mali się za nas. сядра святих і благословених, Mali się za nas. наступник Петра і слуга слугов Божих, Mali się za nas. аховник Костьола, який навчає правилам віри, Mali się za nas. Отець собору і виконавця його постановок, Mali się za nas. той, хто умацовує єдність християн і усього роду людського, Mali się za nas. Отданий шанувальник Евхаристії, Mali się za nas. нестомний пілігрим этой землі, Mali się za nas. місіонер усіх народів, Mali się za nas. свідка віри, надії і любові, Mali się za nas. тривалий удільник Христових терпіння, Mali się za nas. апостол поєднання і спокою, Mali się za nas. натхнянник цивілізації любові, Mali się za nas. зв'язком нової євангелізації, Mali się za nas. наставник, який закликає виплисти на глибину, Mali się za nas.
наставник, який показує святость як критерій життя, молися за нас, Папа Божої милосердності, молися за нас, святар, який збирає костьол на складання офіри, молися за нас, пастир, який веде овчарню до неба, молися за нас, брат і наставник святаров, молися за нас, отець консекрованих особов, молися за нас, опікун християнських сім'їв, молися за нас, підтримка суженців, молися за нас, оборонця ненароджених, молися за нас, опікун дітей, сиротів і одиноких, молися за нас, сябра і виховавця молоді, молися за нас, добрий самарянин для терпячих, молися за нас, допомога людям старейшим і самотним, молися за нас, вестун правди об годності чоловіка, молися за нас, чоловік молитви загруднений у Бога, молися за нас, шанувальник літургії, який целебрує охрану на алтарах світу, молися за нас, увособлення працьовитості, молися за нас, той, хто полюбив криш Христа, молися за нас, той, хто вірно реалізує покликання, молися за нас, тривалий у терпінні, молися за нас, узор життя і помирання для Пана Бога, молися за нас, той, хто повчає грешників, молися за нас, той, хто показує дорогу заблуканим, молися за нас, той, хто пробачає кривдителям, молися за нас, той, хто поважає противників і гонителів, молися за нас, заступник і оборонця пригнічених, молися за нас, той, хто підтримує безпрацовних, молися за нас, той, хто клопотиться про бездомних, молися за нас, той, хто навідує в'язнів, молися за нас, той, хто умацовує слабих, молися за нас, той, хто вчить усіх солідарності, молися за нас, Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, даруй нам, Пане, Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, вислухай нас, Пане, Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами, молися за нас, святый Иоанн Павел II, как мы житьем и словом обвещали свету Христа, Откупителя человека. Молимся. Милосердный Боже, прими нашу подяку за дар апостольского життя и посланництва святого Иоанна Павла II, и праз его заступництва да поможи нам возрастать у любови до Тебе и отважно обвещать любовь Христа усім людям, праз Христа Пана нашого. Amen. Акт доручення Божої милосердності. Усемогутний Боже, перед обличчям пандемії, яка охопила чоловічество, з новою рухливостю ми обновляємо акти доручення Твоєї милосердності, здійснені святим Яном Павлом II. Тобі, милосердний Отче, ми доручаємо льоси світу і кожного чоловіка, де Тебе з покорою скликаємо. Благослови усіх, хто працює для того, як лечить хворих, а здорових оборонить від зарази. Верни здоров'ям тим, хто захворів, дай терпимость тим, хто знаходиться на карантині, а померлих прийми у свій дом. Умацуй їх у здорових почуття відказності за себе і за інших людей, як вони не порушали необхідних обмежувань і приходили на допомогу потребуючим. Обнови нашу віру, як тяжкі хвилини ми переживали разом з Христом, Твоїм Сином, який для нас стався чоловіком, і кожен день є з нами. Спаши свого Духа на увесь світ, як Ти, якого з'єднала боротьба з хворобою, з'єдналися так само в прославленні Тебе, Створителя світу, і рухливо змагалися так само з вірусом греху, який знищає чоловіче серце. Отче Предвечний, деля болезної муки у воскресіння Твоєго Сина, будь милосердний до нас і до всього світу. О Марія, Мати милосердності, заступися за нас. Святий Иоанн Павле II, святая Фаустина, благословенный Михаил Сапоцкий и все святые Божии, молитесь за нас.
Tajemnicу sakramenta, uschwalaj masz rację, tracić powstało nieprawa, Bożo wyznanie, co nam rozum nie tłumaczyć, światło wiery na się. Bogu wieczna Ojcy, błogosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Twórcu wieczna życia, Duchu sztołach i pochodzić, dawcu wieczna światła. Amen. Modlím se. Bože, Ty v nejsvětějším sakramentě покинул нам успомнить свои муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как завсёды отшивали в себе плен Твоего откупления, яки живешь и владаешь на веки вечные. Amen. Славлю Бога, Божий Отце, оживи наш живый, у сакраменте. Славлю Бога, Божий Отце, о хлебе наш живый, о сакраменте. Славлю Бога, Божий Отце,